Проспект Героїв України, 21. Тут зі своєю родиною проживав Євген Поляков. У 2014 році пішов воювати за Україну, боронив Донецький аеропорт. Загинув під час мінометного обстрілу ротного опорного пункту біля шахти Бутовка Ясиновацького району Донецької області у 2015 році. Це була світла та добра людина. Він дуже любив свою родину. Він дорожив своєю дружиною. Сильно чекали. Він саме хотів доньку чомусь. Зазвичай всі хочуть першого сина. Він хотів донечку. Знав, що це буде Софійка. Дівчинка народилася. Він був найщасливішою людиною. І коли сталася ця ситуація у нас в Україні, він ні на хвилину не вагався. Сказав, що піде захищати свою родину та свою Україну. Ініціювали створення меморіальної дошки громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». З вересня вони сприяли відкриттю 9 дошок, ще 9 планують. Всі дошки виготовлені за гроші міського бюджету. Було розроблено план та проєкт меморіальних досок для розміщення всім загиблим нашим побратимам в місті Миколаєві. Це дуже позитивний момент в образі співпраці нашої асоціації та міської ради, інших управлінь, в тому, щоб пам'ятали наших загиблих побратимів і увіковічнювали їхню пам'ять. Під час антитерористичної операції та операції об'єднаних сил загинуло 163 жителі Миколаївщини. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.